Вітаю! Мене звати пані Ольга, і ми продовжуємо нашу абетку для дітей. І сьогодні ми поговоримо про дадаїзм. Дадаїзм – це мистецький рух, що виник більш ніж 100 років тому в різних містах Європи. До цього руху входили письменники, художники, поети та актори, які виступали проти війни. Митці були розчаровані тим порядком, що побутував. Тому вони запропонували свій, де було місце абсурду та відсутності порядку. Назва дадаїзм походить від слова «дада». Засновники руху хотіли підкреслити відсутність змісту. З німецької мови слово «дада» перекладається як «давай до побачення», з французької – «дерев'яна лоша», а мовою племені Кру це слово означає «хвіст священної корови». Учасники цього руху були справжніми хуліганами. Зараз ви побачите фрагмент відео. Так виглядав виступ одного із засновників руху Хуго Баля. Під час виступу він читає власні вірші. Юліпанту бамбла, упалі бамбла. Росія емфага благор, егіга корабе. Про що цей вірш? Ні, ми чуємо не просто іноземну мову. Насправді Хуго Баль говорив, що не хоче писати вірші зі слів, які вигадали інші люди. Тому він вигадував нові слова, з яких створював поезію. А зараз перед вами механічна голова, яку створив Рауль Хаусман. Які предмети ви бачите? Об'єкт складається з голови манекена, лінійки, гаманця та деталей фотокамери. Думки цієї людини про ті речі, які знаходяться навколо голови. А художник Курс Швітерс казав, що не розуміє, чому не можна використовувати старі речі, як от шматки деревини або мотлох з горища для створення мистецтва. Зараз ви бачите його роботу, яка називається «Вишня». Вона складається з літер, шматків деревини, тканини тощо. Такий підхід до вибору матеріалів був революційним. Адже, по суті, художник створив твір з непотребу. Найбільш поширеною формою творчості дадаїстів був колаж. Художники викладали різні предмети на пласку поверхню – папір, картон, полотно тощо. Таким чином на картоні з'являвся новий фантастичний світ. Наприклад, художник Ганс Ара висипав шматки кольорового паперу на картон та приклеював їх на те місце, куди вони впали. Перед вами його робота, що називається «Колаж, створений за законами випадку». Також дадаїсти створювали колажі з фотографій. Вони називали це фотомонтажем. Ми з вами знаємо, що фотографія в першу чергу фіксує реальність. Але якщо вирізати різні об'єкти з різних фотографій і скласти з них нове зображення, можна створити нову дійсність. Перед вами робота художниці Ханни Хьох. Люди і машини наче борються за простір в цій роботі. Вони різного розміру і розміщені хаотично. В житті такого не буває, лише у нашій фантазії та у творах мистецтва. Тож дадаїзм – це наче голосно сказати «ні» усталеному порядку. Це протест проти авторитетів, це розчарування війною між людьми. Цей рух існував недовго, але дуже вплинув на мистецтво. А тепер творче завдання. Тож сьогодні пропоную створити колаж неочікуваних предметів. Задіювати можна все. Подивіться, будь ласка, навколо, які предмети вам подобаються. Використовувати можна будь-що, навіть те, що вважається мотлохом. Давайте починати.
колаж, який називається «Я думаю про лоша». Я створила його з палички, чеку, етикетки, макаронів, папер та серветки. Будь ласка, створюйте свої колажі з будь-яких матеріалів та надсилайте їх фото і розміщуйте їх під цим відео. Дуже вам дякую за час. До нових зустрічей!